Валерій Чалий, надзвичайно повноважний посол України у США у 2015-2019 роках, голова правління Українського кризового медіа-центру. Пане Валерій, поговоримо про міжнародні справи і розпочнемо так, можливо, навіть доволі незвично, попросимо вас проаналізувати меседжі, які йшли від наших ворогів. І, судячи зі всього, ці меседжі були направлені світовій спільноті. Ось ця прес-конференція, ну, в лапках прес-конференція Путіна, де він, от як сказав Віталій Портніков на початку нашого ефіру, ну, десь, по суті, почав здавати назад, принаймні риторично. Він уже начебто визнає існування України, він уже не хоче брати Києва, і це, можливо, меседж для колективного Заходу, що ми хочемо перемовин. З іншого боку, його політолог, прокремлівський Караганов, і про це гарно в нашому ефірі проаналізував Тарас Батенко, лякає весь світ ядерною зброєю, ударами по європейським центрам. Ну, таке собі, знаєте, чорне-біле в дипломатії. Тобто і підвищення ставок, і, з іншого боку, начебто конструктивна пропозиція. Ну, а самопроголошений президент Лукашенко в одному інтерв'ю, по суті, ці дві тези озвучив. І погрожував ядерною зброєю, і щось розповідав про те, що Росія була готова на початку повномасштабного вторгнення домовлятися стосовно оренди Криму в Україні, і на цьому все би завершилося. Що ви думаєте про ці меседжі, про що вони, і чи може Захід якимось чином їх почути і сприйняти як певний меседж до дії, до перемовин? Вітаю вас з цієї студії, телеглядачів. Перше, я не вважаю за потрібне оцінювати якісь фрази, тому що сутність дій Путіна і Росії вже, здається, всім зрозуміло. Тобто це екзистенційна протидія Україні, а зараз ще додалось, що вони вважають, що Росія не виживе, якщо Україна переможе. Ну, до речі, вони недалекі від правди, тому що імперія без України не виживе, так ще Бжезинський говорив. І я вам скажу, що слухати Путіна чи генерала Караганова зараз в умовах війни – це, ну, останнє, що треба робити. Треба дивитись на конкретні дії. Якщо ми 22 числа не бачили початку війни проти України 22 лютого і укази Путіна, що ми почали тут раптом слухати? Тобто ми на документи не звертаємо увагу. Документи я би ще подивився деякі російські. От, наприклад, вони спочатку перед підривом станції за тиждень десь у себе внесли зміни, щоб не було доступу різних служб, які займаються цими питаннями, до станції. Тобто по документам треба, бо вони дивно інколи роблять, вони всередині намагаються прикритись. А слухати їх я вже давно перестав. Ну, Караганов насправді говорив про такі речі давно, і його думка відома. Він колишній, але колишніх не буває, співробітник спецслужб, тому, в принципі, яку карту вони розігрують, ми вже бачимо, це вже не секрет. Вони волають, дайте нам на гарбу, за те, що ви набрали, вже захопили, віддайте нам, і все, як там вони називають, визнайте територіальні реалії. Ну от і все. А на Заході ви праві. На Заході слухають і, на жаль, нам треба пояснювати все більше і більше на Заході, ну так, умовному Заході, бо ж зараз більш уже оцінки реалістичні, і реальні цілі Росії і Путіна. Реальні цілі вже назад дороги немає. Путін хоче знищити українську державність, захопити українські інфраструктурні об'єкти, включно з ЗАЕС. Путін хоче знищити тих, хто протидіє цьому, українців. Тобто через геноциди, через ударами ракетами по цивільних. Це війна, в якій виживе тільки один – або Україна, або Росія. У нас третього варіанту немає. Я впевнений, що Росія тут точно виживе, переможе. Там далі розвиток – це окреме питання. Але те, що ми переможемо в такому плані оборони країни, в мене немає сумніву. Тепер дозвольте, що таке перемога в уяві американців? Нещодавно перший раз Блінкен сказав, що так, якраз хотіли на це піти. Це окупація території. З точки зору США, деокупація території повністю, включно з Кримом, це вже буде, в принципі, ознака перемоги. Я згоден, тут в студії говорили, що потрібні і наступні дії, це так. Але з точки зору наших партнерів ми зараз говоримо про спільні цілі деокупації українських територій. І все-таки генерал Голомши, хочу сказати буквально два слова, ну і нашим глядачам, по Будапештському меморандуму. Це політико-правовий документ, не юридичний, жорсткий, який в свій час підписали відомі вам люди. Тобто ініціювали при Кравчуку президенті, далі Леонід Кучма це вже робив, а мій однофамілець носив на підпис Олександр Чалий всі ці документи. Я вам скажу, мої спілкування з американцями, вони зразу сказали, що ми розуміємо, що ми на вас тиснули. До речі, Клінтон признав це публічно, про ядерне роззброєння України. Але так вони діяли. Вони нам виламали руки тоді разом з росіянами, примусили це зробити. А документ уже, це знаєте, це такий вже був, витягували в кінці, що можна. І Горбулін, Володимир Горбулін, ще й добився, щоб там, ну разом з тими, хто тоді був, щоб ракетну програму нам не закрили. Тобто це слабкий документ в складних умовах, але його використати, ну ми його вже наскільки можна використовуємо. Як заступник міністра я подавав за дорученням всі листи від президента України Віктора Ющенка у 2009 році нашим партнерам. Вони нам все написали. Всі ці листи є в МЗС. Неодноразово звертались, як вони бачать свої зобов'язання. Вони нам все пояснили неодноразово. Тому документ неможливо використати як гарантії безпеки, але в умовах погроз ядерною зброєю і ядерної ситуації, отут Будапештський меморандум абсолютно доречний. Тому що вони, як нам всі пояснювали, ми ж відмовились від того, що буде ядерна погроза вам. Тобто із-за того, що ви роззброїлись. А отут от той випадок. Білорусь порушує, значить, вже публічно заявили. Казахстан занепокоєний, вже намагається якось закривати цю дірку. От зміна ситуації, кардинальна зміна ситуації. В цьому плані я з вами згоден. Він знову отримує якби нове життя для активної роботи. Про парасольку з Китаєм ядерну, ну, скажімо так, якщо коротко, парасольки там, на жаль, не було і тоді, а йшла ця вся історія поруч з дачею Януковичем, нас повністю туди оптом в Митний Союз, Євразес і все таке інше. Тобто це був інша політика, ну, якби в іншому напрямі. І очікувати, якщо чесно, що Китай зараз буде вести так себе, як в умовах проросійськості української влади, ну, я би не став. Тому не розраховуйте на Китай в цьому плані, але піднімати питання Китай як ядерна держава і спільні наші цілі не розповсюдження ядерної зброї можна, в тому числі через Будапештський меморандум. Звісно, що нас цікавить інший напрямок, зокрема НАТО. І от що написали в «Нью-Йорк Таймс», останні дані, які з'явилися в ЗМІ, деякі члени НАТО тиснуть на Сполучені Штати Америки щодо пришвидшення членства України в Альянсі. Багато союзників, особливо країни, які межують з Росією, хочуть надати Києву тверді політичні гарантії щодо вступу вже на саміті в липні у Вільнюсі. Пане Валерію, якраз хочеться запитати вас про те, чи щось за останній час в цьому напрямку змінилося, чи справді ось ці гарантії в липні, які ми так чекаємо, можуть нам надати, можемо ми їх там отримати? Ну, не треба створювати завищені очікування. Те, що називається гарантіями, це, ну, відомо вже, тобто, працювання, якась загальнополітична угода, Київ-компакт, її називають, де будуть якісь загальні речі зазначені, ну і щось деталізовано в двосторонніх угодах. Це стосується поглиблення обміну там розвідданими, закріплення підтримки озброєннями, тобто це можна назвати як завгодно, це жодним чином не є гарантіями, жодним. Тому це дуже така оманлива річ і пастка, що ми почнемо говорити про гарантії, а гарантії – це тільки забезпечення захисту спільної оборони і безпеки країни, ну або, як ми хочемо, НАТО. Це колективна оборона, це найкращий варіант зараз, коли країни НАТО беруть участь в обороні країни будь-якої за статтю 5 Вашингтонського договору, хоча там також не автоматично визначають рівень своєї участі. Або ми маємо двосторонні угоди з ядерними державами, такими як США чи Британія, про спільну оборону, як зараз є комплекс угод з Ізраїлем, з Тайванем чи з Республікою Корея, тобто Південної Кореї. Я думаю, що ні того, ні іншого поки ми не бачимо. І, на жаль, підміняти цю роботу підготовкою планів відповідності стандартам чи зміна інституцій, там, зокрема, підняття до рівня Україна-НАТО, а не комісія, а тепер Рада Україна-НАТО. Я думаю, що це все, на жаль, нас не наближає до ключового рішення. Але такі реалії зараз не готові політично всі країни. Але треба тиснути максимально зараз, тому що це єдиний, на мій погляд, такий найближчі роки можливість. Вільнюс-Вашингтон. Наступний рік – це 75 років НАТО в Вашингтоні. І от між цими двома датами, цьогорічною і наступною, має вирішитись питання запрошення України, як у відповідь на нашу заявку, запрошення до НАТО. А далі почнеться процедура уже приєднання. Вона може зайняти не один рік. Фінляндія – це рекорд, там рік. Але я скажу тільки одне. Скажімо так, готовності, звичайно, немає, але це не значить, що не треба йти в тому напрямі. Тому що альтернатив, по великому рахунку, я не бачу. Я не хочу зараз сказати, вони теоретично є, але все-таки це ключове рішення. Я просто, дуже мене непокоїть заяви на кшталт того, що ми там багаторічну програму якусь ще підготуємо. Це якесь заговорювання питання. Тут питання стоїть руба. Або ви Україну бачите всередині спільної оборонної системи з тою армією, яка зараз професійна, із людьми, яких немає жодна країна НАТО, немає мільйонної армії, яка мотивована, готова вмирати за свою країну і за безпеку Європи. Жодна. Про що вони говорять? Тобто, із-за того, що відсунувся далі загроза, вони зараз почали думати, включать, не включать. Слухайте, це насправді, якщо чесно, то це несправедливо щодо України. Несправедливо. Тому що я їх розумію, вони захищають інтереси кожної своєї країни. Я їх прекрасно розумію. Можливо, скажу навіть більше, можливо, так би і діяв, якби був там політиком іншої країни. Але я би точно не робив таких помилок в прогнозуванні, як зробило НАТО в свій час. Тобто, це просто жахливі помилки. І вони мають ці помилки виправити. Україна поза Альянсом – це набагато складніше, дорожче, ненадійно, ніж Україна в Альянсі, в НАТО. І буферна зона сіра призвела до війни в 2014 році, а не до вирішення питання. Тому я вважаю, що треба просто НАТО з аргументами переконувати, чому небезпеки для всього Альянсу залишаться такими самими високими. І тут, до речі, ми бачимо, що результати, навіть деокупація і результати війни так кардинально можуть не змінити різко ситуацію. Це може бути і далі. Іран, подивіться, вже там близько стоїть, місяці залишились до ядерної зброї. Тобто цю скриньку Пандори створив Путін ядерної. Нам треба не просто вже НАТО, а нам треба альянс з ядерними державами. Тому що я вважаю, і більше того, я вважаю, що і цього вже мало. Нам потрібна НАТО плюс ракетна програма. І не одна ракета, а десь 1000 плюс ракет середньої дальності, 5500. І ще більше ракет меншої дальності. Тобто якесь зброю стримування нам потрібно, якщо ми не маємо ядерної зброї. Тобто питання стоїть дуже серйозно, і насправді масштаб політиків часто не відповідає масштабу завданням, часу і викликам. Пане Валерій, є одне запитання до вас, щонайменше одне, пан Головко. Постараюся швиденько, хочу подякувати пану Валерію за його позицію. Більше того, я хочу піти трошки далі, розвинути вашу думку, тому що ви озвучували там ракети середньої дальності і ці зброї стримування. Тобто в тому форматі, що те, що сьогодні десь наші союзники, партнери граються з нами і не виконують Будапештський меморандум, бо він в дії, він працює, бо ми його виконали. Ми свої зобов'язання виконали, ми віддали ядерну зброю, єдина держава в світі, так? А вони свою частину не виконали про гарантії безпеки, суверенітету і цілісності нашої країни. Якщо сьогодні Росія в односторонньому порядку вийшла із угоди про нерозповсюдження ядерної зброї, відповідно, Америка теж має право таке зробити. Тобто Росія має право розмістити ракети в Білорусі, а чому Америка не може ядерні ракети розмістити в Україні? Яка стане абсолютно гарантією безпеки для нас, що Росія не застосує ядерну зброю проти України, бо Україна дасть у відповідь. і не буде взірвана Запорізька атомна електростанція і так далі. Але ми бачимо, що, звісно, що Байден цього не зробить, бо в нього є свій план з Путіном, і він свої там запідкилимні ігри грають, які вони заморозили нам ленд-ліз. Вони нам розповідають, що нам зараз не приймуть нас в НАТО, що це тільки після закінчення війни. Відповідно, війна, хто знає, коли закінчиться і на яких умовах, а як поки хоча б один російський солдат на території України буде знаходитися на наших межах, то війна абсолютно не буде визнана, якщо закінчена, а просто заморожена, так, те, що вони хотіли би зробити. Тому це в кінцевому результаті все буде зіграє негативно проти нашої держави, нашої безпеки. А поки Україна не в НАТО, ми не можемо гарантувати безпеки взагалі в європейському континенті. Бо єдина гарантія безпеки – це є те, що Україна буде входити в НАТО і те, що будуть повністю збережені територіальна цілісність нашої країни. Ваша думка, як ви вважаєте, ми можемо сьогодні тиснути на уряд Америки, в першу чергу на Білий Дім, який гальмує, в першу чергу, ці поставки зброї, проте зупинка на вступу в НАТО і, відповідно, те, що вони би мали би гарантувати виконання Будапештського формату і могли б розмістити на території України ядерний арсенал? Дякую. Ну, як коротко, з вашого дозволу. Перше, Америка допомагає Україні. Я очікував, чесно вам скажу, на першому етапі навіть меншого. Зараз, звісно, з свого боку намагаюся, як і ви, підштовхнути це, але недооцінювати цього не варто. Тепер другий момент стосовно розташування американської ядерної на нашій території ядерної зброї. Я вважаю, це дуже гіпотетична історія. Більше того, я особисто проти цього. Я можу вам пояснювати потім, чому. Я вважаю, що зброя ядерна, вона може діяти, якщо ти її контролюєш. Тобто, якщо ти сам можеш її використати. А те, що отримав Лукашенко і там ходить, кичиться, так він взагалі не має доступу не те, що до ядерної зброї. Це просто вже на її території мішень розташована. Тобто він приніс мішень на свою територію. Так як от мішенью був, наприклад, той самий Чорноморський флот на нашій території, коли він в війні в Грузії брав участь. Це вже мішень для військових. Тому я не думаю, що це таке просте питання, що от розмістити ядерну зброю в США і раптом все закінчиться. Тут складніше. Ну і Будапештський, ще раз кажу, хочу ще раз роз'яснити. З точки зору наших партнерів, і я вам чесно скажу, в мене немає таких вбивчих аргументів, наприклад, в діалозі з США там, чи з Британією, що вони свої зобов'язання виконують. Насправді проблема в тому, що так прописали цей документ дуже слабо прописали. І коли я спілкувався з покійним вже сенатором Лугаром, коли вони відзначали цю програму ядерного роззброєння українського, я вам скажу, він дозволив мені тоді це говорити публічно, тільки пізніше, то тепер можу сказати, він сказав, що я дуже здивувався, як дешево ви віддали ці всі ядерні озброєння. Тому що можна було говорити про членство в НАТО. Ну, це вже історія закрита, то ми знаємо цифри, ці документи є в архівах МЗС. Скільки ми попросили, то керівництво нашої України попросило грошей на той момент за ядерну зброю. Я не кажу про програму потім ліквідації, уже цього всього, а просто за факт от нашого ядерного роззброєння. Це катастрофа. Це не просто, я вважаю, що от в цьому проблема, що ми, можливо, не могли би там стратегічну ядерну зброю тримати, але те, що ми отримали за це пустишку, нуль і в нашій безпеці. Це правда. І тому кольорем я розумів, яка це трагедія, і як це здавалося. Це не кажучи за політиків. Це ми вже не повернемо, це минуле. Ми говоримо про майбутнє. Тобто, яка має гарантія безпеки, що Росія не застосує проти нас ядерну зброю? Що нам для цього потрібно мати? Нам потрібно, я вважаю, мати високоточні ракети. Зараз не тільки Росія вийшла із договорів, Америка також. Давайте будемо відвертими. В деяких договорах вони обидва вийшли, зокрема договір РСМД, ракети середньої меншої дальності. Вони його зруйнували, обидві сторони. Тобто ми не були частиною цього договору, але негласно, певні зобов'язання там були інших країн. Тому ми маємо повне право зараз виробляти ракети, які будуть бити по всій території Європейської Росії. Високоточні, ми можемо це робити. Я не кажу, що ми робимо, на жаль, але ми маємо на це повне право, юридичне і технічні можливості. Ясно, що в період війни все складно, але технічні можливості у нас є. І тепер питання, а чи нам дадуть хтось це робити? Я сумніваюся, що нам, от там же компоненти, ви розумієте, не тільки українського виробництва. Хоча у нас є уран, у нас є титан, у нас є там, де от зараз бої точаться на Сході, вони не просто так там б'ються за ці клапти цинки. Да. Ну, фахівці, до речі, кажуть, у нас є багато фахівців. Угу. Дай Бог, щоб ми ВПК трошки відновили із-за того, що потреби зараз виникли військові. Але це вже люди вже тої, інженери старші. А чи є у нас зараз відповідне виробництво, хоча б ракет до 1000 кілометрів? Я не знаю, чесно вам скажу, не знаю. Я розумію, що це потрібно, тому дуже хотілося б, щоб ми розуміли, що війна, це фази війни, протистояння з Росією, це надовго. Інколи питають, скільки війна, дивлячись в якому вигляді. Тобто, якщо говорити про протистояння оце екзистенційне, то воно буде йти довго, аж до руйнування Росії. Тобто, в тому чи іншому, в такої Росії, як вона вистроєна, вибудована зараз. Тому це не тільки розпад Росії, це може бути зміна влади, як завгодно. Але це не питання найближчого року. Тому нам потрібно готуватись буде дуже серйозно до того, щоб не було наступної війни, коли Росія буде ослаблена. І тут 3 компоненти. Це ракетна програма, де ми можемо відповісти, а вони будуть знати про це, моментально, масованим, точним ударом. Це не баловство з цим інформаційне, з тим літаючим там маленьким дроном над Кремлем. Це, щоб ви розуміли, це просто в момент, коли перший удар по Україні, тобто зразу зруйнований Кремль повністю. До того тоді вони не наважаться це робити, тому що це зруйнує основи цього управління. Тобто я вважаю, що зброєю стримування може бути достатній кількості ракети середньої і меншої дальності, високоточні, і плюс ті системи, які ми зараз бачимо, високоточні системи, які працюють на меншої дальності. Це один з варіантів. Я не кажу, що це єдиний варіант. Просто треба щось вибрати. І це може бути не ядерний варіант. Якщо зміниться світ, побачимо далі. Може ви станете праві, що і ядерну зброю прийдеться також мати на своїй території. Я просто не хотів би, щоб ми до цього дійшли. Я хотів би, щоб спрощено вибрали модель колективної оборони і зупинили зараз Росію, а всім іншим, включно з Китаєм, показали, що цей шлях нікуди. Все-таки ще шанс є. Цей шанс ще є. І ще один момент. І дивіться, питали ви ядерний шантаж чи застосування. Насправді до того, щоб робити якесь застосування, є конкретні дії, які відслідковуються. Я вбачаю зараз більшою загрозою шантаж і застосування, реальна підготовка техногенних об'єктів. Тобто того українські хімічні продукти, це колишній кримський титан на Перекопі біля Армянську, це і Запорізька атомна станція, навіть з охолодженим 5-м блоком, який зараз ніхто не хоче досі охолоджувати, сподіваюся, що це зроблять. Тобто оце об'єкти, які Росія абсолютно готова зараз застосувати у вигляді аналогічної зброї масового знищення. Аналогічно. І до його застосування тактичних зарядів чи там інших, це інша історія. Я думаю, прямої загрози зараз такої немає. Пан Головко? Да, пане Валерію, головне, знаєте, коли йде мова про ядерну державу і просто ракети безядерні, щоб то не було як серед двох, один ломом, а другий газеткою, знаєте, тут треба адекватність. Але я не про то. Дивіться, я хотів би таке про Будапештському меморандуму. Отой весь наратив, що Будапештський меморандум, політико-правовий документ, це є наратив Кремля, він був з самого початку таким. У 18-му році Станіслав Батрин зібрав громадський саміт, на який приїхало поза 100 чоловік, в тому числі з Великої Британії, із Сполучених Штатів Америки. І був на тому саміті і Віктор Ющенко, як президент України, і всі юристи, не тільки я, міжнародники, зійшлися на думку, що це закінчений правовий документ, який надав гарантії відповідно до того, що там написано. Ми з вами, як юристи, розуміємо, що таке категорії, і наголошую, що таке принципи права. Це може політик казати, що там це політико-правовий документ. І ось зійшлись на тому, що і британці, і американці, які приймали участь, кажуть, а жодного ж разу Україна не ставила питання відповідно до цього меморандуму про консультації на офіційному рівні, скажімо, на Радбезі ООН. Ні разу не скликала офіційно ні для консультацій, так як це передбачено цим меморандумом, не скликала і не ставила. Це неправда. Давайте, пане Валерію, також дамо відреагувати. Діалог був. Але дивіться, я хотів би задати питання останнє. А що з цього приводу сказав Білл Клінтон? Щоб ви прокоментували, будь ласка. По-перше, ви, мабуть, мене не почули, пане генерал. Ще раз повторю. За дорученням президента Ющенка, як заступник міністра закордонних справ, готував, і тоді міністром був Порошенко, готували листи офіційні від президента України Віктора Ющенка на всіх гарантів, відповідно, по Будапешту. Отримали відповіді, їх розуміння і їх зобов'язання. Як ви запропонуєте змінити їх позицію? Їх з точки зору, ну це глибока дискусія, з їх точки зору вони свої зобов'язання по Будапештському меморандуму виконують. Єдина країна, яка зруйнувала це все, Росія, а Китай з Францією, там окрема історія зовсім. Ну я вам кажу про США і Британію. І я вважаю також, що тут у нас аргументів не так багато. Але ще раз наголошую, що не треба списувати. Але я ще раз повторю, я вважаю, що цей документ слабкий був виписаний. Він слабкий. Чому так сталося, це вже історія. І ми такі робили речі і далі. У нас є більші зараз аргументи. Дивіться, порушена наша, ну, вся база. Те, що Росія обіцяла, там, вона ж все зруйнувала, да, договірну базу. Раз. Міжнародні документи порушені. І про тероризм, ядерний тероризм. Тобто всі статут ООН порушені. Ну, ми виходимо зовсім на інший рівень. І, чесно, я розумію ваш підхід. Можна закидати листами всі цих наших партнерів, але отримати те, що ми отримали. Консультації збирались неодноразово, і в 2014 році звертались, і все це було. На жаль, тобто це, ну і так само після широкомасштабного вторгнення. Цього недостатньо. Тобто, дивіться, документи, якщо чесно, я вам скажу, я вже документам не вірю. От ніяким. Самим красивим. Статут ООН витерли, просто ноги витерли. Документ, ну, який вважався, я здавав, пам'ятаю, іспити в Інституті міжнародних відносин в аспірантуру на цьому документі. Це ж просто, ну, це просто зруйновано все. Тому я і кажу, що якщо не ядерна зброя, то ракети такі. Я не думаю, що це, ви так сказали, це розмахування. Якщо у вас буде угода двостороння США про оборону ядерною державою, і ракети, це вже не розмахування, це вже трошки щось є. От зараз нам складно, зараз погано, тому що зараз ми ці затикаємо дірки, насправді наші от відважні воїни воюють і закривають те, що можна було зменшити втрати за рахунок дійсно от таких от базових угод. Але не папірців, а спільних рішень, які базові під собою мають, спільні стратегічні інтереси. Ви можете з Китаєм написати будь-що. Ми з Китаєм, до речі, як ви правильно сказали, зараз стратегічні партнери. Китай міг бути нашим стратегічним партнером? Та ніколи він не міг бути. З одного того питання тільки, що стратегічне партнерство базується на спільних цінностях. А у них просто зараз виганяють із країни бізнес, а ті, хто незадоволений, просто вішають, да, чи розстрілюють. Тобто з такою країною стратегічні питання. А скільки продали Китаю всього? От хоч за це спитали, вони хоч щось, ну не знаю, тут це я вам кажу так, як китайцям казав. Ви отримали від нас крейсер, що ви нам дали зараз взамін? Ви отримали від нас в Криму цілі, Янукович продав цілі величезні простори землі на розробку, що ми отримали від вас. Тобто, я думаю, китайці дуже складний партнер, і треба з ними намагатись працювати, от хоча б по цій сфері нерозповсюдження. Попробуємо. Але на розтяжку стати між Китаєм і США ми не зможемо. Тому що вони тільки спільні можуть діяти в сфері нерозповсюдження. А в сфері розвитку Китай проти нашого членства в НАТО, скажімо. Тому тут треба дуже обережним бути, щоб десь не перескочити в іншу модель. До речі, що буде після війни? За рахунок яких коштів буде відновлюватися країна? Китайці дуже хочуть в цьому брати участь. Тобто це ще питання також велике. Тому це дискусія, знаєте, кожне слово, яке ви сказали, я також для себе так подумав. І про ядерну зброю, і про Будапештський. Я думаю, що все треба тримати в запасі. Якщо так вийде, не дай Бог, що не переважить здоровий глузд і Україна не стане членом НАТО в найближчі роки, нам прийдеться не просто дискутувати, а щось з цього брати до справи, якась альтернатива. Інакше варіантів немає.